На проспекті Перемоги у Києві під колеса джипа потрапив пішохід. Чоловік чомусь вирішив перебігти дорогу у невстановленому місці. Чому він не врахував наближення габаритної машини, незрозуміло. Як результат, водій не встиг зреагувати і переїхав бідолаху. Той загинув на місці. Сам кермувальник спілкуватися із журналістами відмовився. А от випадковий перехожий поділився власними спостереженнями. Каже, на цьому відрізку дороги таке трапляється часто. Серйозний водійський стаж уже і, ну, бачив на дорозі. Ну, ясно. Вкритих мішками багато. Просто не розумію, для чого люди так ризикують. До слова, автомобіль після зіткнення зазнав значних ушкоджень. У нього тріснуло лобове скло і помітно погнуло капот. За попередньою версією поліцейських, це може свідчити, що джип їхав із доволі великою швидкістю.